вікна. Старого вальсу плавний крок пливе, пливе в імлі. Ще лиш вночі доба казок існує на землі. Пливуть, вальсуючи доми, схвильовано бліді. В цю мить на іншій площі ми щасливі, як тоді. Паризька площа вироста в уяві вогневі. Любов'ю спалені уста, тремтіння довгих вій. Зникає видиво, ти спиш, така, як я беріг. За вікнами шумить Париж, і, може, пада сніг. 1952 рік. Ось такий у нас